Подорож Європою продовжується. І наразі ми зупинились на одному із Данського королівства островів поблизу міста Айроскобін на березі Північного моря. Я вперше для себе відкрила такий вид туризму, як подорожувати автівкою і зупинятись на кемпінг-плац. І зараз я вам покажу один із таких місць. Які є плюси? Перше – це коли їдеш автівкою і ти можеш зупинятись там, де ти хочеш, і тоді, коли ти хочеш, коли тобі потрібно. Такі кемпінг-плаци, як ви бачите, є стаціонарні, є європейці, які вже собі резервують такі місця для себе вже роками і постійні клієнти, так? А є такі проїжджі, як ми, випадкові, сьогодні одну ніч переночуємо і поїдемо далі. Отже, є ресепшн. Велика територія, де можна зупинитись власною автівкою, поставити палатку. Місце повністю облаштоване. Є окреме місце для дітей, як бачите, дитячий майданчик облаштований. Є прогулянкові зони всі вичищені. Є кухня із столами. Зараз я вам зайду всередину, гляньте, є мийки для посуду, вода гаряча, плити є, холодильник, морозилки і чайники. Електрика є, можна своїми електроприборами користуватися. А це пральня, можна прати вручну або машинками. Пральна і сушилка. Сушилка для речей, звичайно. Ідемо далі. Так, можна готувати барбекю, як ви замітили. Територія дуже прибрана, дуже вичищена. А це туалет і душові кабіни. Тобто можна і помитись, є гаряча, холодна водичка. Теж все дуже чисто. До речі, ніде я не замітила плісняви. Все просто стерильно чисто. Але, як ви замітили, площа загальна. Хто має автобудинок, то, безумовно, в них ці всі зручності є всередині, власні. І зверніть увагу, в чому переваги. Це оцей неймовірно красивий краєвид.